Ну, зараз ми спостерігаємо процес внесення субстрату у прикущову зону ягід. Ця технологія чим краще від існуючої? Ну, по-перше, в ягідники не можна вносити гербіциди, тому що вони попадають на гілки, які розташовані внизу кущів. І тому тут є проблема із утриманням ґрунту саме от при кущових зонах ягідників. Внесення субстрату, воно має багато позитивних якостей. По-перше, пригнічує ріст бур'янів, і практично от у цьому субстраті рік чи два можна практично не проводити боротьбу з бур'янами. По-друге, зволоження ґрунту, волога залишається в ґрунті, вона не випаровується. По-друге, ґрунт збагачується поживними мінеральними речовинами, які позитивно впливають на продуктивність рослин. Так? Ну, доведено наукою, що от, така технологія утримання ґрунту сприяє підвищенню врожайності на 20-40%. Причому якість ягід теж підвищується, збільшується вміст корисних речовин. І от дана технологія особливо буде корисна тим господарствам виробничникам, які займаються органічним землеробством, тобто вирощують органічну продукцію без застосування якихось хімічних засобів боротьби з бур'янами і шкідниками, або зводячи ці застосування до мінімуму. Значить, для виконання даної технології інститутом садівництва була розроблена машина, яка навішується на розповсюдженні розкидачі органічних добрив типу РОУ-6. При цьому ця, ну, машина виконана в вигляді приставки. При цьому ця приставка, вона не звужує застосування цієї машини, а робить її більш універсальною. Від неї можна вносити субстрат як на площі, так і в ягідники. Ця машина дозволяє от не тільки в ягідники, а вносити, у кого є субстрат і у сади, наприклад, знову ж таки інтенсивного типу, і знову ж таки будемо мати такі ж позитивні результати, як я вже казав. На дальньому плані якраз видно, як працює ця машина. Ну, позитивно те, що не було її, вносили добрива на всю площу. Тобто добрива вони використовувались нераціонально. Фактично ми 90% добрив пускали на підживлення бур'янів, чого не потрібно робити. А вносячи безпосередньо у зону розміщення рослини і коріння, ми якраз виконуємо тільки позитивну роботу, підживлюємо ці рослини.